Добрий день, шановне товариство! Я рада вас вітати на зимовій веб-стем-школі. Мене звуть Пахомова Ірина Миколаївна. Я доцент кафедри фізики кристалів Харківського національного університету імені Василя Карадіна. Сьогодні ми поговоримо про авторські мобільні додатки із технологією доповненої реальності при роботі STEM-клубу «Наука навколо нас». Що таке технологія доповненої реальності? Як вчителю впроваджувати цю технологію в освітній процес? Практичні ідеї та авторські мобільні додатки із доповненою реальністю на прикладі роботи STEM-клубу «Наука навколо нас». Декілька слів, де вже ми можемо з вами зустрітися з технологіями доповненої реальності. Відвідуючи музеї, ви можете деякі експонати побачити на екранах своїх гаджетів із технологією доповненої реальності, будь-то історичний музей, художній або музей природи. Мандруючи, ви можете роздивитися відомі споруди такими, як вони були багато років тому. І в освіті сучасні вчителі часто використовують технології доповненої реальності на власних уроках – хімії, астрономії, біології, геометрії, фізики та географії. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Способи донесення інформації завдяки технологіям доповненої реальності – це текст, звук, зображення, відео або 3D-об'єкти. STEM-клуб «Наука навколо нас» було започатковано 2 роки тому. Цей клуб відвідують діти 10-15 років. Перша частина заняття проходить англійською мовою. Ми не вивчаємо англійську мову, ми впроваджуємо англійську мову у повсякденне життя. Родзинкою клубу є використання технологій доповненої реальності. Ми створюємо власні проекти і захищаємо їх на конференціях або наукових пікніках. Клуб має дистанційну підтримку. Таким чином ми можемо вважати, що у нас заняття проходять за змішаною системою. Дистанційна підтримка клубу написана у програмному забезпеченні Moodle. Кожної суботи учні приходять на очне заняття, вивчають тему, і потім протягом тижня вони мають можливість відкрити дистанційний курс, повторити або зробити декілька завдань, які запропоновані у даній темі. Авторські мобільні додатки із технології доповненої реальності, які кожен вчитель може впроваджувати на своїх заняттях. Мости, хмарочоси та винаходи Леонардо. Як почати користуватися технологіями доповненої реальності на ваших уроках? По-перше, потрібно відкрити Google Play і знайти необхідний додаток. Завантажити цей додаток на смартфон або планшет. Заздалегідь роздрукуйте, будь ласка, ключові картинки, на які буде реагувати мобільний додаток. Посилання на ключові картки ви знайдете на сторінці в Play Market та у самому мобільному додатку в розділі «Допомога». Усі наші мобільні додатки абсолютно безкоштовні і не містять реклами. Будь ласка, увімкніть додаток на телефоні. Наведіть камеру смартфону на ключову картинку, і на екрані смартфону ви побачите доповнену реальність. Зауважу, що мобільний додаток після завантаження буде працювати і без підключення до мережі інтернет. Наприклад, ключове зображення – гелікоптер Леонардо да Вінчі.
Завантажте мобільний додаток на свій телефон. Увімкніть. Наведіть камеру на це зображення. І ви побачите ось це. Ви здивовані? Не варто. Від здивування починається головна наука. Якщо діти здивувалися, то вони будуть прагнути дізнатися багато більше про це явище або модель і як це було створено. Робота клубу «Наука навколо нас». На прикладі мобільного додатку винаходи Леонард. Тема уроку – потенціальна енергія пружньо деформованого тіла та закон збереження енергії. При вивченні енергії пружньо деформованого тіла учням було запропоновано розробити модель та побудувати катапульту. Після цього було проведено змагання «Міткий стрілок». Завданням змагання було провести найдальніший постріл. Часто завдання здається простим лише до того моменту, коли учень почне практично реалізовувати його. Just do it! Це головний девіз нашого клубу. Багато радості приносить подолання маленьких перешкод на шляху до вирішення головної проблеми. Наступне заняття, яке ми проводили з тим самим мобільним додатком, винаходи Леонарда, це побудова самопідтримуючого моста Леонарда, яке було створено без жодного цвяху, і з'ясування принципу його дії. Як ви бачите, батьки приймають теж участь у нашому клубі. Мобільний додаток «Мости» допомагає учням з'ясувати основні будови мостів та сили, які діють у цих конструкціях. Ви можете зробити фотографії з відомими мостами – Тауерським або мостом, який знаходиться в Іспанії. На цьому ми не зупиняємося. Потрібно зробити власну модель мосту та перевірити її міцність. Мобільний додаток «Хмарочоси» може познайомити вас з найвідомішими спорудами, які знаходяться по всьому світу. Ви можете знайти елементи споруд, які повторюються. Завданням було після вивчення основних споруд побудувати власний хмарочос із 20 аркушів паперу. Робота клубу представлена на конференціях та наукових пікніках. Переваги роботи STEM-клубу із доповненою реальністю. Змінюються ролі під час навчання. Учень не просто пасивно отримує знання, він здобуває знання на власному досвіді, проєктуючи та створюючи моделі. Вчитель стає другом і консультантом та підказує учню шляхи до розв'язання проблеми, але не розв'язує проблему за нього. Це приводить до збільшення інтересу учнів до точних наук. Комунікація англійською мовою допомагає учням почувати себе впевнено на міжнародних заходах. На заняттях
Учні опановують навички командної роботи. Теми занять допомагають впроваджувати інтегроване навчання. Наприклад, тема хмарочоси, геометрія – проекції будівель, географія – їх розташування, фізика – міцність конструкцій. Знайомство із новими технологіями та 3D-моделюванням допомагає учням виходити за межі повсякденного і дають поштовх для народження власних нових ідей. Все починається з ідеї. До нових зустрічей із новими ідеями. Дякую за увагу. Буду рада знайомству з однодумцями.